Агенти руху, а теж, проникли на ключові фортифікаційні споруди Криму. Вони присутні на зведенні лінії на багатьох ділянках, у тому числі в Красноперекопську, Джанкої, Міжводному та багато де ще. Агенти руху, а теж, проникають у ворожі ряди, їхні очі бачать все, що відбувається всередині російських сил в Криму. Агенти, а теж, доповідають про перебіг будівництва лінії оборони у Криму. Нещодавно вони проникли до села Молочне біля Євпаторії. Партизани оцінили рівень готовності окупантів до відображення можливого десанту з моря та відзначили як організована оборона, де розташовані вогневі точки і де пролом в обороні росіян. Рашисти готуються до нової Нормандії, але матимуть новий Херсон. Крим готуватиметься до українського курортного сезону, сказали партизани.